Посыпался град каміння, полетіли стріли і списи. Удари сипалися одним за одним. Здавалося, що вже й броня не захищає. Ці оповідання про історію Луцька. Іноді з війнами, битвами, але завжди цікаві. В день Святого Миколая, якого вважають покровителем міста, історик Петро Троневич презентував оновлені оповідання з давньої історії Луцька. У книзі він розповів про найцікавіші віхи з минулого міста. Ці оповідання це не є легенди, це не є видумані якісь історії. Вони всі написані на основі документальних джерел і історичних, археологічних, архітектурних досліджень. Ці всі оповідання є правдиві. Книгу автор написав ще у 2010 році. Втім, через 9 років зрозумів, має ще декілька історій про Луцьк, які обов'язково повинні бути почуті читачами. Дуже цікава літописна подія про битву під Луцьком, який малом загинув Андрій Боголюбський. Попри те, що видання розраховане на школярів, його рекомендують читати і дорослим, які цікавляться історією Луцька. Навчитися почуття локального патріотизму, відчуття гордості за історію міста і любові до нього. Наклад книги – близько 1000 примірників. Частину з них відправлять у бібліотеки. Також у міськраді обіцяють дарувати збірку гостям міста, аби вони також знали більше про історію Луцька.